Миколаєві вшанували пам'ять в'язнів концтаборів. В Центральному районному суді завершили судовий розгляд у справі жінки, яка кинула з мосту свою дитину. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні миколаївці поклали квіти до братської могили, де поховані більше 30 тисяч замучених гітлерівцями військовополонених та мирних жителів. Вони перебували в концтаборі «Шталаг-364». Щороку захід відбувається 11 квітня у Міжнародний день визволення в'язнів нацистських концтаборів. Сьогодні до пам'ятного знаку прийшло близько 70 людей. Після хвилини мовчання поклали квіти до пам'ятника. Сюди приходить Валентина Топалова. Говорить, народилась в 1944 році в Німеччині. Розповідає, що дізналась від батьків про своє дитинство. Коли оголосили, що перемога, і вони боялися, щоб мене хазяйка не забрала, не залишила у себе. Вони мене на плечі прив'язали там чимось, і вночі в негоду йшли через ліс, через якусь там протоку. І говорить, дуже страшно було. Десь почули, собаки гавкають. Це, виявляється, там формували це повернення на батьківщину. Усі рвалися додому, на батьківщину. І тільки на батьківщину. Батьків моїх вже немає, але пам'ять про неї є. В концтаборах експлуатували в'язнів в якості робочої сили. Там не було тепла та медичного обслуговування. Недостатньо було і їжі. Щопонеділка і щоп'ятниці людей вивозили на пустир за табором, де розстрілювали. Загальна кількість загиблих склала близько 30 тисяч чоловік, військовополонених та мирних жителів. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Центральному районному суді Миколаєва завершено судовий розгляд кримінального провадження щодо 42-річної мешканки Миколаєва, яка в березні 2018 року викинула з Інгульського мосту воду свого 9-місячного сина. Обвинувачувана не показувала свого обличчя. Журналістам сказала, що провину не визнає. Ви випростили дитину самі? Я його не випростила. А що произошло? Я його вранила. Доведено, на момент злочину жінка знаходилась в стані алкогольного сп'яніння та жодним чином, як говорять у суді, не намагалась врятувати дитину. В її діях наявний склад кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15, пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчення замах на умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті малолітній дитині, у зв'язку з чим підлягає покаранню за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Жінку визнали винною у скоєнні кримінального злочину та позбавили волі на 10 років. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Корабельному районі жителька вулиці генерала Пополя влаштувала сміттєзвалище на Прибудинковій та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди. Це Людмила Клименко, пенсіонерка. Живе у будинку на вулиці генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. Вечором не роблять ці, як називаються, прийомки. От. А я здаю, та й хліба купляю, і все купляю. Вечором ось я його поскладала, пов'язала. Зараз відвезу і прийду, опять буду складати. Я зараз вивозю, я сказала, що я за цей місяць я все вберу. За кілограм картону бабуся отримує 1 гривню, за пластикові пляшки – 3. А що, як у мене 2200, зараз вже більше пенсія мені додали, скільки, мабуть, 2600, я не пам'ятаю. Ну, в общем, а за газ 2700.
Що мені робити? Воровати те не піду, от я так грибусь, як можу. Не влаштовує спосіб життя пенсіонерки сусідів. Людмила Плохенко живе тут 29 років. Скаржиться на неприємні запахи від сміття та паразитів. Це все гніє. Це все гниє. Всю зиму лишиться. Запах, це щури, величезні таргани бігають, розумієте? Якщо вітер, то все це сміття в нашому полісаднику. Я не знаю, що ще сказати. Біля купи сміття збираються собаки. Онуків випустити на вулицю дуже небезпечно. Тут завжди собаки дикі, тут ціла свора бігає. Ну так, а лично мені на неї вплинути неможливо. Чоловік вже зациклився на чомусь своєму, і він ще вважає, що так буде краще. Єдине, бачу я, це в наглу привезти машину, це все вигрузити і викинути. Так тільки. Сусіди зверталися за допомогою до адміністрації Корабельного району. В тому году я обратилась в райисполком. Минулого року я звернулася до райвиконкому, написала лист депутатській комісії. Приїхала комісія, склали акт з вивезення сміття. Але тоді сміття, звичайно, не так було ще багато. Акт склали і поїхали. Прислали мені листа. На вашу відповідь отримано щось. В принципі, нічого зроблено не було. Ми телефонували на робочий номер Олександра Гвозденка, заступника голови адміністрації Корабельного району. Ніхто не відповів. Тоді наша знімальна група поїхала до адміністрації. Керівництва на місці не було. Дежурний. Тут телебачення в Миколаїві. Інтерв'ю Цуканова і Гвозденка, їх нет на місці обоє. Запитайте, будь ласка, коли вони будуть? Ми а коли вони будуть, ви можете сказати? А тут, між прочим, подмінний секретар, вони навіть не знають. А коли ж вони будуть? Не відчитуються, тому я тут подмінний секретар, я з'явилася тільки з обіду. Ми спробуємо зв'язатися з керівництвом адміністрації Корабельного району 11 квітня. В свою чергу Людмила Клименко пообіцяла прибрати сміття з прибудинкової території до кінця квітня. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 9:20 ми телефонували до приймальні адміністрації Корабельного району. Керівництва на місці не було. Ми залишили свій контактний телефон для зворотнього зв'язку. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!